Свято 8 березня – це хороший привід для того, щоб провести день разом зі своїми близькими і рідними. Захід з нагоди Міжнародного жіночого дня у Журавлисті поєднав безліч цікавих виступів. Так що тут кожен присутній гарантовано знайшов те, що до вподоби. Цьогоріч він був особливим та зворушливим. Тому що незабутні хвилини радості та усмішок подарували солісти місцевого будинку культури. Танцювальні колективи, які у жіночий день влаштували цілу шоу-програму. Цікаві жартівливі інсценівки, в яких аматори сцени всіляко висміювали недоліки жінок, демонстрували, що представниці прекрасної половини людства вміло перетворюють будь-який недолік на перевагу. Не оминули увагою в інсценівках і чоловіків, яких вдало критикували за неуважність до жінок. 8 березня – це такий день, коли з подвоєною силою всі намагаються нагадати своїм жінкам, дівчатам, дружинам, мамам, бабусям, сестрам, подругам про шану і вдячність, про любов і прагнення зробити ще більше для них, а жінки виглядати, відчувати себе ще краще, ніж в інші святкові дні. Цілий вечір зі сцени лилися вітання від солістів, дружніх творчих колективів будинку культури. Цей концерт був справді сюрпризом для мешканців села. Пісні та сердечні рядки побажань, гумор та лірика. Чого тільки не робили артисти у цій концертній програмі. Кожен виступ подарував жінкам чудові слова і вибух емоцій. Програма святкового концерту була динамічною та вишуканою. Затамувавши подих, глядачі насолоджувалися чудовими номерами, щедро нагороджуючи кожного з артистів оплесками. Концерт загалом пройшов у теплій святковій атмосфері, адже присвячувався жінці, яка, як і весна, зігріває душі та благословляє світ на добро. На урочистому святі голова Журавлицької громади Олександр Михальченко привітав усіх жінок з 8 березня та побажав усім щастя та любові. Вручив артистам квіти і висловив вдячність Віктору Холодівському, який профінансував захід. Святковий концерт до Міжнародного жіночого дня в селі Журавлиха минув, але приємні враження залишились. Художня частина свята до вашої уваги у четвер 15 березня. Початок о 19:15.